Цей скелет, ймовірно, чоловіка 50 років, знайшли у себе на городі жителі села Угорськ Шумської громади. Вони повідомили про це археологів, каже директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. За її словами, знахідка датується 6-7 століттям до нашої ери. Це часи скіфів. Це поховання могилянської групи скіфського часу. Зберігся тільки в непотривоженому стані череп і верхня частина скелету. Скоріш за все, він був в випростованому стані. Кістки в дуже гарному стані, дуже міцні. Якого віку важко мені сказати, але то не молодий чоловік, зуби в нього з'їджені, череп міцний, твердий, шви на черепі зрощені. Ну, мені здається, десь в районі 50-60 років. Поряд із цим скелетом археологи знайшли ще одні останки. До того самого часу поховання, просто часом в тій культурі була і інгумація, і кремація. І таке враження, що тут ще був похований ще один небіжчик. Але він був кремований. Інгумація – то звичайне поховання, а кремація – то як і зараз у нас є кремація, так і тоді, то просто тіло клалося на велику кількість дров, підпалювалося, і в результаті того тіло спалювалося. Але температура була недостатня для того, щоб повністю на порох згоріло. І тому після кремації от ми бачимо фрагменти кістяка, в результаті чого можна буде сказати, хто то дорослий, дитина, чоловік, можливо, чоловік, жінка. Поховання було у кам'яному саркофазі. Він був пошкоджений. Можливо, раніше над ним був насипаний курган, характерний для скіфів, каже жінка. Також серед артефактів – шматочки розбитих горщиків та кременю. В мене, коли я розбирала кістяк, склалося таке враження, що під час поховання от тими фрагментами кераміки, але вони не опечені були, нічого, просто розбиті горщики, фрагментами кераміки, фрагментами кременю, тіло було посипано зверху. Вони не часто бувають, така точна фіксація тих поховань. Принаймні в Тернопільській області, за моїх досліджень, то перший раз. Знахідки передадуть на дослідження антропологам до Києва, каже Марина Ягодинська. Далі визначать, залишити їх там у колекції чи повернути на Шумщину в місцевий музей. Діана Кочаровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.